Вітаю вас. В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. $2 мільйони на утеплення. Депутати Хмельницької міської ради виділили кошти на енергоощадні програми. Чергова ротація. 86 подільських правоохоронців замінять у зоні АТО своїх колег, які сьогодні повернулися на Хмельниччину. Кожна свиня та корова тепер під наглядом. Верховна Рада України проголосувала за законопроект, який передбачає обов'язкову ідентифікацію усіх сільськогосподарських тварин. За словами фахівців, ця норма є однією з вимог ЄС. Навіть більше, ухвала цього законопроекту дасть можливість збільшити експорт м'ясної продукції з України на європейські ринки. Відповідно до норм ЄС, я не бачу такої великої проблеми в тому. Да, звичайно, людина... Це затрати на приблизно 30 гривень з людини на реєстрацію, але все-таки, що воно дасть, це те, що наша продукція може експортуватися в країни Європейського Союзу. А потенціал України в експорту суто м'ясної продукції дуже високий. Ми експортуємо, Україна, тобто, експортує м'ясо птиці з м'ясних продуктів, ну, деякі види. Колбас ще, ну це не такий великий рівень, який ми можемо мати. І якщо ми справді запровадили цей закон, і він вступить в дію відповідно після підписання президентом, однозначно м'ясне скотарство буде розвиватися не такими темпами, як воно зараз. Додамо, що обов'язкова реєстрація тварин пов'язана для селян з додатковими витратами. Вони становлять близько 30 гривень за тварину. 2 мільйони на утеплення та 260 тисяч на відшкодування цільових кредитів. Таке фінансування додали у цільові програми депутати Хмельницької міської ради на своїй черговій сесії. Містяни підтримці раді та не надто на неї розраховують. Більше покладаються на власні сили та ресурси. Рекламні щити, які пропонують утеплюватися гуртом, розташовані в усіх куточках обласного центру і області загалом. Чимало із них добряче пошарпані, інші ж новесенькі закликають нас до енергоощадності. Мешканці та гості обласного центру проходять повз, зазвичай навіть не звертаючи на них увагу. Проте збільшення витрат на енергоносії підштовхують не одну сім'ю до енергоощадності. Люди сьогодні не чекають державних програм, а самі починають утеплювати свої помешкання. Однак державні підтримці раді. Скажіть, будь ласка, чи утеплене ваше помешкання? У мене просто є так, що три сторони квартира, я її утеплив пінопластом і набагато краще стало, тепліше, тому що стоїть такий індивідуальний котел, я собі регулюю, коли включаю, коли виключаю і все. Дуже тепла квартира, Озерна, вулиця Озерна, 10/1В. Нас всі там утепляються. Зайдете в двір, всі утепляються. Самі утепляються чи самі, за допомогою держави? Самі, все самі. А чи знаєте, що є державна програма, яка відшкодовує відсотки за утеплення? А хто нам дасть документи, що вони зробили цю роботу? Це все халтура. Нам нічого не відшкодують, і ми вже 2 роки утеплилися, все нормально. Чи відчули суттєву економію? Ну як, за тепло, як платили, так і платимо. Ціни ті самі через те, що зросли тарифи? Підросли тарифи, а так в квартирі дуже тепло. Пластикові вікна, застеклена, все дуже гарно. Дай його утеплювати. Ну, а чому, ну що ви кажете таке? Ну, балакаєте. Воно, ну, треба ж зрозуміти. Як там кажуть, мертвому припарки. От, якщо не працює опалення, то що ти там не роби? Ну, вона, в мене сусід на п'ятому поверсі. Він в кімнаті вже зробив цей пластик. Чи як він там, поролон, всі стіни, і не допомагає, і все одно він мучається, свариться, і толку нема. Не утепляла. А плануєте? Ні, не планую. Чому? Не холодно. Поки. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте про державні програми відшкодування витрат на утеплення? Знаю, але поки не цікавилась. Кілька квартир утеплили, і ні вигляду немає зовнішнього привабливого будинок, і користі для будинку теж немає. Я просто сама будівельник, я знаю, що це не потрібно окремо робити, там по кілька квартир, потрібно утеплювати весь будинок повністю. Скажіть, будь ласка, чи вірите в державні програми відшкодування? Вірити хочеться, стараємось вірити, тому що без віри куди.
Хмельницька міська рада на своїй черговій сесії ухвалила зміни до місцевої програми енергоощадності, додавши 2 мільйони 200 тисяч гривень для утеплення за принципом 50 на 50, а також 260 тисяч гривень передбачили із міської скарбниці для співфінансування відшкодувань по цільових кредитах, які мешканці обласного центру можуть взяти у державних банках для придбання енергозберігаючих вікон, матеріалів для утеплення, твердопаливних котлів та іншої енергоощадної техніки і матеріалів. Є кілька програм, які забезпечуються цим бюджетом. Наприклад, програма енергозбереження 50 на 50 утеплення будинків за рахунок коштів бюджету і співфінансування людьми. На Хмельниччині затримали зловмисника, який пограбував чотирьох жінок. В усіх випадках чоловік підходив до жертви ззаду, хапав за шию, приставляв до горла ніж та вимагав гроші. А отримавши бажане, одразу тікав із місця злочину. На останню свою жертву зловмисник напав з ножем. На щастя, жінка не постраждала, але побачила обличчя нападника і детально описала його правоохоронцям. В поле зору оперативників потрапив 35-річний мешканець Кам'янця-Подільського, що перебував на обліку в лікаря-психіатра та був схожий на описаного жінками зловмисника. Працівники міліції затримали підозрюваного, який одразу зізнався у скоєному, але причину своєї поведінки пояснити не зміг. Наразі він перебуває під вартою. Чоловіка буде направлено на судово-психіатричну експертизу для визначення його осудності. У хмельницьких міліціонерів чергова ротація. Цього разу в зону АТО вирушило одразу 86 подільських правоохоронців. На Донбасі зведений загін охоронятиме громадський порядок. Бійці запевняють, жодних проблем із забезпеченням немає. Хлопців благословив священник, проводжали традиційно рідні, друзі та колеги. Настрій бойовий, настроєні позитивно. В ближайше час відбути і повернутися. Добровольцями. Ніхто нас не змушував. Вирішили добровільно. Прийшло звернення, що можна поїхати. Вирішили їхати. Не страшно? Ні, чого боятися. Які завдання там? Завдання нам на місці розкажуть. Так, в основному охорона громадського порядку. Будемо захищати батьківщину. Повністю всім забезпечені і продуктами харчування, озброєнням, форменим одягом. Все в повному обсязі забезпечено. Готові для несення служби, виконання покладених обов'язків. Цей зведений загін змінив своїх колег, які сьогодні повернулись на Хмельниччину. Правоохоронці приїхали у повному складі, ба навіть поповнили свої лави. Чоловіки привезли з собою німецьку вівчарку на прізвисько Бакс, котру залишили господарі. За словами командира зведеного загону, полковника міліції Ігоря Лисого, бійці цілодобово виконували покладені на них завдання. Наразі на правоохоронців чекає тижнева відпустка, потім вони повернуться до виконання своїх обов'язків на місцях. Повідомляє прес-служба управління Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій області. За минулий тиждень в Україні прийняли 874 рішення про надання земельних ділянок бійцям, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, а також родинам загиблих військових. Про це йдеться на сайті Держгеокадастру. Найбільше землі виділили на Івано-Франківщині – 124 наділи, на Хмельниччині – 119, а також у Вінницькій, Волинській та Львівській областях. Загальна площа всієї землі становить близько 675 гектарів. За цей період також уже затвердили 288 проєктів землеустрою. Зокрема, на території нашої області таких рішень 68. Далі в інформаційному випуску про таке. Духовний лідер – український патріот і благодійник. Греко-католики області відзначатимуть 150-ту річницю з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Шах і мат. 20 липня у світі святкують Міжнародний день шахів. З діагнозом гостра алкогольна інтоксикація до реанімації потрапила 15-річна дівчина. У важкому стані її ввечері 19 липня доправили до Шепетівської районної лікарні, повідомили у прес-службі МНС області. Тим часом у міліції твердять, такі випадки не поодинокі. Нещодавно у Віньковецькому районі 16-річна дівчина після розпиття в компанії однолітків самогону потрапила до реанімації. Самопочуття її друзів теж було не набагато кращим, але батьки посоромилися вести
дітей до лікарні. Загалом з початку року правоохоронці задокументували понад 250 випадків вживання алкоголю неповнолітніми і понад 90 – продажу оковитої дітям до 16 років. Теофіпольська районна лікарня отримала новітній реанімобіль від мецената. Ним став американець з українським корінням. Директор благодійної християнської місії «Нова надія» Ілля Сівчук. У селі Святець Теофіпольського району жила його бабуся. За повідомленням прес-служби районної адміністрації, гість із Америки вручив технічний паспорт та ключі від реанімобіля головному лікарю. Митрополита Андрея Шептицького введуть і приєднають до лику блажених. Процес уже розпочали у Ватикані. Папа Франциск підписав декрет, згідно з яким церква визнає Шептицького праведним та закликає усіх наслідувати його чесноти. Напередодні 150-ї річниці з дня народження Андрея Шептицького пропонуємо вам сюжет про митрополита, який не лише півстоліття очолював українську греко-католицьку церкву, але й був справжнім патріотом, просвітником та меценатом. Митрополит Андрей Шептицький очолював українську церкву 44 роки. За цей час відбулися дві світові війни та змінилось кілька окупаційних режимів. Саме Андрей Шептицький з 1900 по 1944 рік, 44 роки, був митрополитом Української греко-католицької церкви. Про що це свідчить? Це говорить, що цілих 44 роки Андрей Шептицький очолював греко-католицьку церкву в Західній Україні, перетворивши на рубежі 19-20 століття Українську греко-католицьку церкву у вищий моральний авторитет українського суспільства. Андрей Шептицький був не лише духовним лідером для вірян греко-католиків, а й українським патріотом, великим просвітником та меценатом. Під його егідою в села прийшла освіта. За кошти митрополита в Західній Україні будувались школи та лікарні, а здібні діти продовжували навчання за кордоном. Він зробив дуже багато у вихованні кадрів для священичого служіння. Він брав вчених, здібних студентів і відправляв їх за кордон для поглиблення студій, і потім вони повертались, і ми отримували дуже добрих вихователів і викладачів для семінарійних лав, для семінаристів. Будучи главою церкви, він був фактично і невидимим главою українського народу, якого завжди підтримував, якому завжди допомагав, і він уособлював його. Постать Андрея Шептицького визначна не лише для українців. Коли у 33-му році у Східній Україні лютував голод, митрополит одним із перших відкрито назвав його штучним. Писав про це у Ватикан та закликав світову громадськість не мовчати. А під час Другої світової війни Андрей Шептицький захищав євреїв. І тоді, коли навіть Папа Римський вдавав, що не помічає розмаху Голокосту, наказав переховувати юдеїв у монастирях. Свого часу євреї висували постать Шептицького на праведника миру, але деякі політики вважали, що Андрій Шептицький причетний до діяльності УНУПА, то, мовляв, праведника миру не потрібно дати. Але Андрій Шептицький, коли був розпочатий Голокост в роки Другої світової війни, давав політичний притулок багатьом євреям, яких винищували німці. Андрія Шептицького за українську національну позицію в 1914 році, на початку Першої світової війни, російська влада вислала в монастирську тюрму в місто Суздаль. Андрей Шептицький був дуже освіченим чоловіком, студіював юриспруденцію та став доктором права. А згодом, вже прийнявши чернечий сан, продовжив навчання та здобув наукову ступінь з філософії та теології. А як депутат Галицького сейму і член Палати панів австрійського парламенту у Відні, він усіляко обстоював інтереси українців. Він був знатного роду. І йому світила дуже гарна, прекрасна кар'єра. Вчився і в юриспруденції, і в Інсбруку, Австрія, і в Римі, і в інших містах Німеччини і Австрії. Але він вже потім прийшов до того, що він хотів бути ченцем, тобто монахом. І він за благословенням своїх батьків це зробив і далі продовжував свої студії. Звичайно, він володів різними мовами – і англійська, і німецька, і французька, і російська. Звичайно, для радянської системи і митрополит Шептицький, і українська греко-католицька церква, так само, як зараз і для нашого північного сусіда, є, немовби, знаєте, таким бельмом в оці,
Тому що духовно народ стоїть зараз на українській церкві. Чи це Українська греко-католицька церква, чи це Українська православна церква Київського патріархату, чи інша. Андрій Шептицький робив усе для становлення України як незалежної та суверенної держави. Митрополит навіть був готовий пожертвувати своєю церковною посадою, аби об'єднати усіх українців довкола Київського патріархату в єдності з Римським престолом. Щоправда, так і не знайшов на те достатньої підтримки ні серед інтелігенції, ні серед духовництва. Хмельничанин Павло Олійник здобув срібну нагороду на міжнародному турнірі з вільної боротьби «Кубок Степана Саркісяна». На змаганнях, що завершилися у Єревані, зібрались найсильніші борці світу. Павло, який є чемпіоном Європи та бронзовим призером першості світу, змагався у ваговій категорії до 97 кілограмів. Він упевнено дійшов до фіналу змагань, де у вирішальній сутичці йому протистояв іранський спортсмен. На жаль, саме цього борця подолянин не зміг здолати. За підсумками змагань, Павло Олійник здобув срібну нагороду та 3 тисячі доларів преміальних. Стали відомі усі 8 учасників 1/4 фіналу Кубка області з футболу. За звання останнього чвертьфіналіста змагались Летичівська Нива та Волочиський Мотор Січ. Матч у Летичеві був доволі напруженим. Основний та додатковий час закінчився з рахунком 1-1. Тому доля путівки до 1/4 вирішувалась у серії пенальті. У футбольній лотереї більше пощастило гостям. Мотор Січ переміг Ниву з рахунком 4-3. Команда з Волочиська змагатиметься зі Старокостянтинівським Случем. Крім того, у чвертьфіналі силами поміряються Волочиський Збруч та команда «Крила Рад» зі станції Дунаївці, Хмельницьке Поділля та Білогірська Перлина Поділля, а футбольний клуб Дунаївці зіграє з МФК «Славута». Перші матчі відбудуться 25 липня, а поєдинки відповіді пройдуть 1 серпня. Міжнародний день шахів відзначають у всьому світі 20 липня. Засновником свята стала Всесвітня шахова федерація. Українські шанувальники цієї інтелектуальної гри долучились до святкувань лише 3 роки тому, коли Верховна Рада проголосила 20 липня Днем шахів в Україні. В нашому краї багато прихильників цієї давньої гри, яка не лише приносить задоволення, але й допомагає розвивати логічне мислення, навчає правильно будувати стратегію і тактику, а також формує незламну волю до перемоги. Про те, чим має шаховий спорт Хмельниччини майбутнє, дізнавалась наша кореспондентка. Хмельниччина багата на талановитих шахістів. Серед них чимало майстрів міжнародного класу та переможців світових турнірів. Крім того, багато юних подолян вже досягли найвищих вершин на шаховому олімпі. У нас в цьому році з'явився чемпіон України по шахматам до 8 років Саша Давглюк. Из Каменца-Подольского, который едет в составе сборной Украины на чемпионат мира в Грецию. Есть еще у нас девочка талантливая, чемпионка Украины по быстрым шахматам, среди девочек до 12 лет. В принципе, на этом успехи наших хмельницких шахмат заканчиваются. Есть у нас много талантливых игроков. Популярність гри у шахи поступово зростає. Чимало батьків прагнуть віддати своїх дітей до гуртків, адже саме там їх навчать бути дисциплінованими. Игра популярна, то есть сейчас как бы возвращаемся к тем временам, когда это было очень модно, когда в каждом дворе играли в шахматы, как бы каждый дедушка старался научить своего внука или внучку играть в шахматы, сейчас это очень популярно. Шахматы забирают детей из улицы, как бы дают правильную как бы подготовку и учат детей хорошо себя вести, дисциплинированно. Дітей слід долучати до гри у шахи з раннього віку, переконують досвідчені шахісти. Адже вони допомагають розвиватися, навчають логічно мислити та концентрувати увагу, будувати стратегію та обмірковувати кожен крок. Я вважаю, що дітям важливо грати в шахмати. Це розвиває логіку, розвиває аналітичні способності і дуже допомагає в учебі. Крім того, шахи розвивають у дітей прагнення перемагати. Саме тому навчати цієї гри необхідно ще зі школи, запевняють спортсмени. До прикладу, у Вірменії та Азербайджані заняття шахів входять до навчальних планів усіх школярів, а у Канаді такі заняття є обов'язковим доповненням до уроків математики. В Україні цьогоріч стартує пілотний проект з вивчення гри у шахи у школах Львова. А вже згодом подібну програму хочуть запустити й на Хмельниччині.
17-річний шепетівський легкоатлет Андрій Алексійчук приніс Україні першу медаль юніорського чемпіонату Європи. Єдиний спортсмен, який представляв Хмельниччину на змаганнях у шведському Ескелістуні, здобув бронзу у бігу на 1500 метрів. Дистанцію легкоатлет юніор подолав за 3 хвилини 50-22 секунди, на фініші програвши переможцю всього 0,6 секунди. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 21 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 11, плюс 16, в день стовпчики термометрів піднімуться до 23-28 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 та 24-26 градусів вище нуля в день. У наступні 3 доби переважно без опадів. Синоптики прогнозують поступове підвищення температури вночі до 17-20 градусів, в день до 32-37 градусів.